Hello everyone, thank you for coming, and we prepared for you a thing that is called Vertep. It's a traditional Christmas theater play that we have in Ukraine. Maybe some of them know or remember it. We have people from different regions of Ukraine in our group, and also a person from Iran, somebody from Iran, so we have an international team, and happy to perform for you. Unfortunately, we don't have my wife Natalia, who is the kind of director of this thing, and he inspired us to do that. But we try to have fun during all the rehearsals, and we hope that you will have fun as well. Thank you very much. Добрий вечір, вечір свята. Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних та малечу. Святий вечір, добрий вечір. Ми йдемо довго, звіддаля, щоб звістити таємницю. Народилося маля не в палаці, не в світлиці, не в хоромах між панів, а у полі, у яскині. Народилось, щоб зрадів весь народ на Україні. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Щоб Ісусу в дар віддали ми свої серця, поплинули ніжні дзвони попід небесами, опустились керовими та й стали поміж нами. Не бійтеся, люди чесні, ми до вас посли небесні, принесли вам радісну новину, що народилась святая дитина. Біжіть, вклоніться при святій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля. Ісусом його щаслива мати нарекла і у пеленах Боги сповела. Не бійтеся, вставайте, сталося диво, нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху, ідіть сміливо, вітати Божу матір і царя. Так і крокує родина по світу, не оминає ніяке житло, всяйве добра і нового просвітку, милі її місто і кожне село. Різдвяна радість нас нині водить від хати до хати. У веселий час небо шепоче, світ наш голубить, з нами говорить, лагідно спас. Я, козак із-за Дніпра, із козацького роду, перебував же мій народ не одну пригоду. Ми зібрались і підемо, аж до Вифлеєму, нашу долю розповім Богові своєму. Я українська дитина, слов'янського роду, прошу Бога миру для свого народу. Щоб всі ми в добрі і щасті проживали, і Бога навіки усі прославляли. Нова радість стала, яка не бувала, над Вертепом звізда ясна, на весі засіяла. Дехристос
тюрми лютує, смерть Ісусові готує. Тож ховайтесь, мої діти, він не сміє вас узріти. Кого я бачу? Знову, друже, в нас перетнулися шляхи. Широкий світ, але не дуже, видать, прийдеться разом йти. А ти і все, що воюєш, береть за правду і красу. Чого бунтуєш? Хоч ріж, ніяк того не пну. Добро красу сліпому не побачить, і як правди молоток глухому не почуть. Та перестань, я знаю, що це значить. Краса, любов, усе це каламуть. Бо лиш тоді життя чогось вартує, коли в кишені в тебе зайвий гріш. Коли ти не біднуєш, а пануєш. Хіба не так? Чого ж бо ти мовчиш? Що дасть добро? Яка від нього рада? Яка від нього рада? Кому його продаж? У світі золото єдиний цар і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач. Твій Бог сьогоднішній, бо завтра в клін зідреться. Безсмертна велич людської душі. Пусте! Побачу, хто з нас посміється. Мій царю, є новина. Родила діва сина. Зумів чортяка позабавить. Той син життя тебе позбавить. Хто? Що? То бунт, то зрада. Ану, розкажи все до ладу. Он бачиш ту зірку, мій царю великий? Не просто світило, що вказує шлях. Там Бог народився, що став чоловіком. Та він ще мале безборонне дитя. Дитя запанує над світом тепер. Хто тут сміє керувати? І мій навід бунтувати? Я Ірод. Ірод цар. Всемогутній володар. У великім краю моїм нема сили наді мною. Роблю я собі, що хочу, людям голови морочу. Сюди сварки розсіваю, щодень ціни піднімаю. І сміюся в ваші очі. Самостійності ви хочете? Ось ти, Іроде, зухвалий, вражий, лютий і завзятий. Стою тут я перед тобою. В руках з гострою косою, тепер я буду твоїм суддею, цілозволею моєю, і здійсниться присуд Божий неминучий, страшний для тебе і болючий. На Божім суді я, ангел смерті, виконавцем буду. Ах, змилися хоча б на мить! Я знаю, мій добрий нарід все мені простить. Не викупишся ти! Ніякою ціною, бо взяв ти вічний союз з пекельним сатаною. Геть, Іроде зухвалий, Ісус не ти, він вічний Бог, той, що панує без тривог. І ти боїшся того Бога, тому лиха твоя дорога. Вам вже нічого боятись, просто вірте в Божу святість. Поспішайте за звіздою, з молитвами і колядою. Не лякайтесь, не журіться, колядуйте, посміхніться. І нехай весь світ почує, що свята зоря віщує. В Вифлеємі, у яскині, ваш Господь родився нині. Дай вам Боже, файно жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде Боже, нога літа, дай вам Боже! Дай вам Бог сповна любові в кожній справі, в кожній слові. Зміни тільки на хороші, повні клуні. Дай вам Боже! Дай Бог радості і втіхи, повні жмені, жартів, сміху. Вірте, правда переможе, щастя і долі. Дай вам Боже! Бо віра тверда, весь світ перемагає. Нехай гомоном несеться. Христос все рождає! Бог все рождає, хто ж то може знати? Ісус твої ім'я, Марія, му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться. Ангел стоїть, трясеться, осел смутно паситься. Пастиріє, плячуть, плоти мого бачуть. Дуже, дуже.
Маріяму мати прекрасно співає, а Ворангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть трясеться, ось сам смутно паситься. Пастріє клячуть, води Бога бачуть, тут же. Йосиф старенький, то лише дитятко, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть трясеться, ось сам смутно паситься. Пастріє клячуть, води Бога бачуть, тут же. І ми ж безвірно к ньому прибігаймо, рожденну Богу хвалу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденного бояться, а він стоїть трясеться, ось все смутно паситься. Пастріє клячуть, води Бога бачуть, тут же. А в нашій крівниці плавають синиці, а ви молодиці печіть паляниці, і з печі ви майте, оберіжку дайте. Колядниця, добра з медом, паляниця, а без меду не така. Дайте, дядьку, п'ятака, як не дасте п'ятака, візьму діда за бороду та поверну по городу. Ось там ця п'ятак, оставайся, або так. Я великий бугай, виліз на сарай, сарай захитає. Христос це рождає! Just to keep our traditions even here on the ship where we currently live in, and we are doing that to support also the people that are there in Ukraine, especially our armed forces. And if you are happy to donate, there are like few information with a QR code or something, because it's a part of the tradition in Ukraine as well. Normally when this kind of groups, vertebs, will go from one house to each other, they would get some cookies or money, and this is very traditional thing for us. But the main thing, I hope that you enjoyed the play and the carols, and really tried to share our emotions with you. Thank you very much.